За цей рік і ми, і інші країни навчилися вже працювати віртуально чи дистанційно. Наприклад, от ближчими днями до кінця місяця у нас відбудеться в такому режимі віртуальному засідання робочої групи спільної українсько-американської з питань роззброєння і безпеки. Тобто це те, що за нормальних умов відбувалося двічі на рік по черзі в Києві, в Вашингтоні. В минулому році така зустріч не відбулася, була відкладена, але ось вона відбудеться. Але зрозуміло, що, по-перше, там є багато чутливих питань, і всіх їх не обговориш. Ну, який би не був закритий режим саме цієї відеоконференції, все рівно 100% гарантії немає. Я надарма обновив цей приклад віртуальної зустрічі в кінці січня. Я думаю, що нам треба готуватися принаймні на першу половину цього року чи до кінця літа, щоб працювати в такому режимі із американцями. Я думаю, що будуть у нас і засідання спільної стратегічної групи, і засідання групи з питань зовнішньої політики. Все це є, воно працює. Ми готуємо, в принципі, є порядок денний. Ну, тут ще вибори, зрозуміло, наклалися, тобто коли прийдуть і розсядуться по кабінетах ті люди, з якими Україна буде мати справу, чи які будуть займатися Україною, тоді ми почнемо вже таку більш предметну підготовчу роботу. Але все-таки я сподіваюся, що вакцинація стане більш-менш масовою, і вона принаймні вирівнює ситуацію в цій країні. Я не кажу про Україну, у нас все набагато складніше, зрозуміло, але тут все-таки є сподівання на те, що на кінець року, чи на початок другої половини року, ми вийдемо на більш-менш нормальну ситуацію, яка дозволить вже здійснювати і фізичні візити. Тому що в нас, як ви знаєте, багато, дуже багато, я думаю, більше 20 серйозних візитів не відбулися, були або відкладені, або не відбулися, тому що захворіли наші учасники, міністр оборони, міністр фінансів, міністр економіки, так що це все було відкладено, але я думаю, що це все протягом цього року відбудеться. Я думаю, що навряд чи будуть серед тих документів, які буде відміняти Байден, щось, що стосується України, оскільки ми знаємо, що існує таке дуже глибоке двопартійне розуміння і підтримка України, тому я не бачу питань контроверсійних, які, де є рішення Трампа, які треба скасувати. Що стосується загальної політики, я впевнений, що вона не поміняється. Байден набагато краще, ніж Трамп. Ну, Трамп, скажімо чесно, просто Україну не знав. Мене вже особисто. Умова Україні була в минулому року виділена вся на 100%. У цьому році, до речі, її обсяг збільшений на 25 мільйонів доларів лише по лінії Пентагона і ще більше по лінії Державного департаменту. Усього, якщо взяти безпекову допомогу по лінії Держдепу і по лінії Агенції міжнародної допомоги США і деяких інших відомств, це приблизно 700 мільйонів, навіть більше ніж 738 мільйонів доларів. Це десь на 50 чи більше мільйонів, більше, ніж у минулому році. Крім того, ми сподіваємося на швидке завершення розгляду у Конгресі законопроекту, який загальмувався саме із-за виборів в США і оновлення складу Конгресу. Це закон новий, який переводить допомогу України на п'ятирічну основу. Тобто, якщо сьогодні ми кожен рік займаємося тим, щоб нагадувати і спробувати збільшити обсяги допомоги, то цей новий закон, він передбачає конкретні цифри на всі 5 років, і там цифри набагато більше, ніж ті, що існують зараз. І це зробить можливим, для нашого Міністерства оборони планувати краще, яка зброя нам потрібна, яка саме допомога нам потрібна. Цей закон, він дуже спрощує,
наші двосторонні відносини саме по лінії допомоги США Україні. Ну, а те, що Байден набагато краще знає нашу державу, я думаю, в цьому є і плюси, але є і певні, ну, умовні, скажімо, мінуси для нас, оскільки, знаючи особисто багатьох політиків і знаючи інформацію про Україну, як то кажуть, з перших рук, він буде набагато більш прискіпливо ставитися до тих питань, де ми, скажімо так, відстаємо від графіку. Це в першу чергу я би поставив на перше місце боротьбу з корупцією, тому що мені здається, що вже пора від слів переходити до справ. І друге – це реформа судової системи. Причому тут мається на увазі не лише проблема з Конституційним судом, це проблема більше політична. І прекрасно США розуміє, що її не можна розв'язати просто якимось там законом чи указом. Але йдеться про реформу всієї судової системи, тобто призначення суддів, їх відбір – це те, що без чого серйозний американський бізнес в Україну не піде, оскільки вони відчувають себе незахищеними в нашій державі. На жаль, є багато питань невирішених, і м'яч, скажімо так, знаходиться на нашій половині поля. Тобто до тих пір, поки ці проблеми не будуть вирішені, сподіватися, що інші нові інвестори підуть в нашу державу, не доводиться. Це в першу чергу судові справи навколо власності, там вкладених коштів, це не повернення податку на додану вартість і багато інших технічних питань, з яких переважна частина знаходиться в судах. Ми маємо зрозуміти нарешті, що не можна без кінця сподіватися лише на те, що нам Америка щось винна. Вони допомагають нам дуже сильно. За 7 років російської агресії американська допомога загальна, я думаю, вже десь 4,5 мільярди доларів. Це ті гроші, які американці просто надали допомогу. Я не кажу про інвестиції, але ми маємо зацікавити їх чимось, зробивши свою країну набагато більш привабливою. В першу чергу для американського бізнесу. І тоді піде зовсім інша історія. Чи можна очікувати на візит американського президента вже до України? Я думаю, звичайно, що можна. І я думаю, що це буде одне з перших питань, з якого ми почнемо двосторонній діалог з новою адміністрацією. Я думаю, що в першу чергу має відбутися телефонний контакт, принаймні. Над цим ми зараз працюємо. Я думаю, що це буде досить швидко. Треба налагодити особисті зв'язки. Ну, зрозуміло, що візит для цього це така найкраща нагода. І не треба забувати про те, що можливий візит президента Зеленського сюди. Так що я думаю, що це такий має бути двосторонній рух. І все залежить від того, як ми почнемо діалог з новою адміністрацією. Сьогодні мені важко якісь робити прогнози, але я думаю, що це буде доволі швидко.